9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі в результаті ворожого вогню поранені двоє армійців. Один із них у важкому стані. Ворог 12 разів порушив режим тиші. Поблизу Верхньоторецького і Катеринівки обстріляв позиції українських захисників з артилерії 122-го калібру та мінометів 120-го. Неподалік Гранітного застосував кулемети, а в напрямку Нью-Йорка і Новозванівки гатив зі станкових протитанкових гранатометів. На ворожі атаки наші захисники відкривали вогонь у відповідь. Більше про складну добу на фронті. Ігор Левинок. Селище Верхньоторецьке. Тамтешні жителі вже й підзабули, як поруч із хатами вибухають артилерійські снаряди. Та ворог нагадав, вдарив із далекобійних гармат по мирному населеному пункту. Мокшанськотерористичні війська відкрили вогонь по... Тільки що снаряд полетів. Головою чуєте. Відкрили вогонь зі ствольної артилерії по наших позиціях. Деталі згодом. Ці кадри зняв пресофіцер окремого батальйону морської піхоти. Ординці насипали близько 3,5 десятків снарядів 122-го калібру ствольної артилерії. Було пошкоджено, зокрема, місцеву інфраструктуру, будинок місцевої мешканки. І один з наших військовослужбовців отримав поранення. Зараз з ним працюють медики. Найбільше від обстрілу постраждав будинок Марії Федосіївни. І я ото сіла в той угол, а воно ото сюди, як ото шарахнуло, сюди впало. І після цього я вже то і стало тихо, я вибіжала вже із, ну, відсіля. А то тут сиділа. І я молю Бога, молю. Я думаю, що мене спас, це он мене, Ніколай Святитель. Ворог посилив вогневу активність, поливає вогнем із великокаліберної артилерії. Обстріл на Луганщині вчинили заради картини. Картинки для російських пропагандистів, каже командувач ООС. Там двоє поранених військовослужбовців. Приклад – це вчора Кряківка, Трьохізбенка. Там уже, ну, років 5 не було ні одного пострілу. На вечір вони спочатку з артилерії, яку сховали за населений пункт, обстріляли свій населений пункт, який зараз під окупацією, це Сокольники, обстріляли один напірну башню, і тут же перенесли вогонь на наш опорний пункт. На кожну їх дію є адекватна протидія. І повірте мені, це дійсно, вона дієва, і противник це відчуває. Із Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». У Хмельницькому у школі отруїлися 84 учні. Захворіли діти молодших класів. Усі вони харчувалися в шкільній їдальні, повідомили у Центрі громадського здоров'я. 11 недужих, 10 дітей, 1 дорослого шпиталізували у стані середньої тяжкості. У решти пацієнтів легкий перебіг захворювання. У школі провели дезінфекцію. Джерело збудника, причини, обставини отруєння з'ясовуються. Понад 3600 інфікувань ковідом за минулу добу в Україні. Найбільше у Києві, на Харківщині, Львівщині, Буковині і Одещині. Ошпиталили 1000 хворих, 76 пацієнтів померли від ускладнень. Одужали близько 1300 людей. Що ж до імунізації, то напередодні встановили черговий рекорд – 173,5 тисячі щеплень за добу. Загалом уже вакцинували майже 10,5 мільйонів українців, близько половини двома дозами. Рівень захворюваності на ковід зростає, а темпи імунізації все ще недостатні. На Закарпатті медики, щоб не повторити страшної статистики попереднього спалаху, готові працювати майже цілодобово. Як триває вакцинальна кампанія в невеликих містах і селах регіону, розповість Мар'яна Мартин. Про необхідність вакцинації в центрі Іршави розповідають з екранів від ранку до вечора. Щоб заохотити жителів щеплюватися, головний лікар місцевої амбулаторії опанував навіть соцмережі. Щоранку починає робочий день із свіжого допису у Фейсбуці. Працюємо у Фейсбуці, поширюємо інформацію по проведенню щеплень. Значить, особисто кожен сімейний лікар і медичні сестри звертаються до своїх пацієнтів і декларованих пацієнтів, закликають на щеплення. Від початку вакцинальної кампанії у цій амбулаторії імунізували приблизно третину пацієнтів, а в Довжанській ОТГ відсоток щеплених ще нижчий. Хоча в лютому черговий спалах коронавірусу накоїв тут чимало лиха.
Практично кожен день помирали люди. Були дні, коли помирало і по троє, що для нашого населеного пункту при його численності біля 7 тисяч надзвичайно багато. За вакцинацію готові навіть платити. Селищна рада оголосила лотерею між щепленими жителями ОТГ. Перед новорічними святами розіграють грошові призи. Ну і одна з вразливих верств, по якій вдарили локдаун, це були підприємці, які долучилися до цієї антиковідної лотереї. Тож було оголошено 3 призові місця, 30, 20, 10 тисяч. І сподіваємося, що десь на когось, можливо, вплине хоча б такий стимул фінансовий. Про те, як не стараються медичні просвітителі, частина людей про вакцинацію чути не хоче. І не хочу, бо взагалі, чесно казати, фігіозне. Не знаю, соно, але не хочу. Медики працюють майже цілодобово. Кабінети щеплень облаштовують на вулицях, у торгових центрах, адмінбудівлях. Виїжджають на підприємства. А оскільки сертифікат про імунізацію став важливим документом, активізувалися й шахраї. До поліції звернулася сімейний лікар. Жінка повідомила, що її печатку невідомі підробили і таким чином, використовуючи її, виготовляють незаконно підроблені сертифікати про вакцинацію від ковід. Поліцейські нагадують, що за такі оборудки передбачена кримінальна відповідальність. А медики вкотре закликають не вірити у страшні міфи про вакцинацію і не втомлюються повторювати. Щеплення – єдиний надійний метод уберегтися від поширення недуги. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. У Харкові викрили приватну лабораторію, яка продавала підроблені довідки про тестування на ковід. Лабораторія співпрацювала з турагенцією. Крім того, медики вносили неправдиву інформацію в електронну систему, дані з якої потрапляли в додаток «Дій вдома». Таку послугу пропонували тим, хто повертався з-за кордону і хотів уникнути 14-денної самоізоляції. Ділкам тепер загрожує до 8 років за ґратами. За оперативними даними, протиправна схема існувала з початку 2020 року. Довідки видавали без обстеження пацієнтів. Відомо, що серед клієнтів були ті, хто мали позитивний результат на COVID-19. Тобто, інфікована людина могла вільно отримати негативний результат тестування. Наразі директору мережі приватних лабораторій повідомлено про підозру. У Києві вночі горіла багатоповерхівка, загинула жінка. Зайнялося у квартирі на 8-му поверсі 9-поверхового будинку. Вогонь також охопив 4 балкони на цьому поверсі. Понад 50 мешканців евакуювали. Полум'я гасили 50 рятувальників і 13 одиниць техніки. На згарищі виявили тіло 63-річної жінки. На Дніпропетровщині агрофірма утримувала в неволі 120 людей. Їх знаходили на вокзалах Дніпра, Києва, Одеси. Обіцяли 3-разове харчування, житло, зарплату. Натомість люди працювали задарма, не доїдали і спали у напівзруйнованому приміщенні. Правоохоронці затримали організаторів. Їм загрожує до 12 років ув'язнення. Робочих змушували працювати від 12 до 16 годин у виробничо-складських приміщеннях та на полях у сезон за збору урожаю. У випадку спроби потерпілих самовільно покинути територію підприємства, зловмисники погрожували їм фізичною розправою. Зловмисників затримано – це 4 чоловіків та 1 жінка. До суду скеровано клопотання щодо обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. У Херсоні, на щастя, гусені американського білого метелика. Комахи розмножилися спочатку через вологе, а потім спекотне літо. Нині личинки заполонили під'їзди, будинки, ущент виїли листя понад 1000 насаджень. Вціліли хіба що дерева в парку, де були шпаківні, птахи знищили шкідників. Також не постраждали фермерські дерева, бо їх завбачливо обробили. У світі напередодні зафіксували близько 600 тисяч нових заражень ковідом. Майже 10 тисяч людей померли від ускладнень. Серед країн з найбільшим денним приростом – США, Індія, Великобританія. У Данії на тлі рекордно високих темпів щеплення знімають останні обмеження. В Молдові, навпаки, запровадили надзвичайний стан у сфері охорони здоров'я. І тепер всюди вимагатимуть ковід-сертифікати. У Франції помилково вакцинували 4 школярів. Препарат за згоди батьків дозволений дітям від 12 років, а щепленим було 11.
На тлі ширення ковіду у Сполучених Штатах президент Джо Байден зобов'язав щепити усіх держслужбовців. Також доручив підприємствам зі штатом понад 100 працівників вимагати у них довідку про імунізацію. Байден підкреслив, його адміністрація доклала значних зусиль, щоб зробити вакцину доступною для всіх. І розкритикував американців, які з різних причин відмовляються від неї. This is a pandemic of the unvaccinated. Це пандемія невакцинованих, і її спричинило те, що всупереч успішній програмі щеплення в Америці, попри те, що препарати протягом 5 місяців були широко доступними і безоплатними, у нас досі майже 80 мільйонів громадян, котрі так і не зробили укол. А ще гірше, це чиновники, які активно підривають нашу боротьбу з ковідом. Замість того, щоб мотивувати людей вакцинуватися і носити маски, вони замовляють мобільні морги для нещеплених, які помирають внаслідок ускладнень. Це неприйнятно. Міністерство внутрішньої безпеки США вдвічі підняло штрафи за порушення маскового режиму в аеропортах і на літаках. Відтепер сума стягнень коливатиметься від 500 до 3 тисяч доларів. Повторні порушники платитимуть найбільше. Лише цьогоріч у США зафіксували понад 4 тисячі недотримань маскового режиму на литовищах і під час перельотів. Почастішали і випадки агресії серед пасажирів, коли бортпровідники просять їх надіти захисну пов'язку. У Великій Британії дозволили використовувати вакцини AstraZeneca та Pfizer для щеплення третьою дозою. Таке рішення ухвалили через зниження ефективності препаратів згодом. Кого імунізуватимуть утретє, наразі невідомо. Це вирішуватиме об'єднаний комітет з вакцинації. Водночас в уряді зазначили, хочуть якнайшвидше розгорнути програму щеплення додатковою дозою, щоб запобігти погіршенню епідситуації. Українські прокурори вислухали свідчення родичів у справі MH17. На процес щодо збитого в небі над Донбасом пасажирського Боїнга до Гаазького суду прибула делегація на чолі з генпрокурором України Іриною Венедіктовою. Подробиці слухання далі. Про те, що відчували тієї миті, коли дізнались про збитий літак, як намагались оговтатися після горя і чого очікують від суду. Свої промови перед суддями родичі загиблих виголошують третій день поспіль. Ми дуже добре розуміємо, що багато хто намагається вплинути на висновки правосуддя. Звісно, події стосуються воєнного періоду, але водночас зрозуміло, що его великих людей на цій планеті більше за відповідальність оприлюднити факти. Поділитися своїми історіями та думками зголосилися 90 осіб. Щоб заслухати їхні промови, суд дав 3 тижні. Нікого не обмежують ні в часі, ні в праві висловити своє бачення ситуації. Якщо я знатиму, хто натиснув на кнопку і хто дав наказ стріляти, мені значно полегшає. Покарання для мене більше не важливе. Якщо винуватці житимуть ще довго, я сподіваюся, що їхня підсвідомість ще їх дожене. Вони не зможуть більше спокійно спати через те, що скоїли. Можливо, Кремль чи Путін колись попросять вибачення і визнають свою відповідальність. Можливо, але найімовірніше ні. Вислухати ці свідчення приїхала й українська делегація. Генпрокурор Ірина Венедіктова разом з новим послом України при ЄС Всеволодом Ченцовим. Напередодні вони зустрілися з нідерландським генпрокурором та головою слідчої групи в справі MH17. Тепер поспілкувалися з родичами загиблих. Для них це момент емоційний, момент моральний, що Україна підтримує Нідерланди і Україна серйозно і відповідально ставиться до цієї справи. Усі свідчення родичів суд додає до справи. Можливо, у майбутньому, коли суд остаточно встановить винуватці, вони зможуть вимагати певних компенсацій. Наразі ж для них це насамперед моральна підтримка. Такі заслухування, як ми сьогодні слухали родичів потерпілих, оце якраз про справедливість, коли в них говорить душа. І це настільки важливо для нас всіх тримати в фокусі саме людину, тримати в фокусі потерпілого. І мені здається, що колись придумували суди, їх придумували для цього. Заключне слово в цій частині справи щодо безпосередніх виконавців злочину, тих, хто привіз комплекс БУК та стріляв із нього в літак, нідерландські прокурори виголосять уже в листопаді, а суд своє рішення оприлюднить за рік, наступної осені. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Південній Іспанії охопили лісові пожежі. Загинув 44-річний рятувальник, який гасив вогонь. Найбільше потерпає регіон Малага. Там із одного з населених пунктів евакуювали майже 1000 людей. Деякі автошляхи через полум'я заблоковані. До гасіння також залучили гелікоптери, літаки. Однак сильний вітер заважає взяти займання під контроль. А Мексика бореться з наслідками повені. З берегів вийшла річка Тула. 17 людей загинули. Усі пацієнти ковідного шпиталю. Висока вода знеструмила лікарню і припинилося постачання кисню в палати. Всього від паводку постраждали 2000 будинків. Ми втратили все. Не знаю, де тепер шукати роботу. Цей ресторан відкрила 40 років тому моя мати. Вона поклала своє життя, щоб нам добре жилося. Наш заклад був відомий. Боляче дивитися, що з ним стало. У Чехії протезували лелеку. За допомогою 3D-принтера зробили штучну лапу. І зараз птах перебуває у притулку для тварини і наново вчиться ходити. Цей чорногуз втратив лапу під час свого першого польоту. Ще пташеням він вилетів, однак із невідомих причин почав падати і втрапив у димохід. Саме так він травмував лапу, частину якої згодом ветеринари були змушені ампутувати. Та пташеня не залишили, а навпаки почали думати, як йому допомогти. І волонтери, і працівники притулку для тварин. І винайшли протез, а розробив його чеський студент Матяш Міхел. На комп'ютері він повністю його спроєктував, після чого роздрукував за допомогою 3D-принтера. Так, цей протез я справді створив завдяки 3D-принтеру. Потім я наповнив його всередині піною, щоб пташці було комфортно пересуватися. Пластик був би не дуже зручним. Однак на цьому чеський студент не зупинився. Тепер він працює над розробкою суглоба для протезу. Усе задля ще зручнішого пересування птаха. Якщо мені вдасться розробити спеціальний суглоб, то я зможу зафіксувати протез у нерухомому стані. Поки що це неможливо. Також я працюю над створенням силіконової шкарпетки. Тоді протез стане стійкішим і зручнішим для пересування. А зараз величеня перебуває під постійним доглядом ветеринарів і знову вчиться ходити. Волонтери зацікавлені, щоб чорногуз повернувся до звичного для себе життя в природному середовищі. Та поки що відпускати його зарано. Навіть якщо протез працюватиме ідеально, він у будь-якому разі потребуватиме обслуговування. Ми спробуємо знайти для цього величеняти дім, де він міг би комфортно жити, літати та полювати. Можливо, це буде природний парк. І поки величеня пристосовується до своєї нової лапки, волонтери та ветеринари жартома називають його горе-птахом. Та впевнені, що цей бузько все здолає. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». У Франції попрощалися з легендарним актором Жаном Полем Бельмондо. Церемонія відбулася у почесному дворі Паризького будинку інвалідів. На прощанні були родичі, політики, діячі культури, спорту. Віддати останню шану приїхали президент Еммануель Макрон. Потрапити на церемонію за спецперепустками змогли близько тисячі шанувальників актора. Решта спостерігала за всім на гігантських екранах, встановлених у дворі. Жан-Поль Бельмондо помер 4 дні тому, йому було 88. У кіно він дебютував 1956-го, зіграв понад сотню ролей. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдні». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.